Моніторинг безпеки, за останнім словом техніки, в Кропивницькому модернізували оперативно-координаційний центр ДСНС. Саме фахівці цього підрозділу першими приймають виклики громадян на лінії 101 та злагоджують дії рятувальників. За кілька десятків років роботи устаткування центру дещо застаріло і потребувало оновлення для більш ефективної роботи надзвичайників. Як працює центр після апгрейду, бачу Володимир Іванченко. Служба порятунку Бойко. Доброго дня. У диспетчерській оперативно-координаційного центру робота не зупиняється ні на секунду. Пані Вікторія фіксує звернення від громадян. За добу, каже, приймає до 500 телефонних дзвінків. Зачасту на лінію 101 надходять повідомлення про пожежі, аварії чи загибель на воді. Надходить повідомлення, ми беремо адресу. Беремо прізвище, беремо номер телефона, а далі вже працюємо згідно того виклику, який є. Якщо це пожежа, негайно направляємо підрозділи до місця виникнення. Далі вже працюємо по радіозв'язку з нашими підрозділами, контролюємо їхнє прибуття, вони нам доповідають, що горить. За допомогою інноваційних комп'ютерних програм диспетчери будують для рятувальників найкоротший маршрут до місця, де спалахнула пожежа. Після чого за інтерактивними мапами знаходять найближчі локації, де вогнеборці за потреби можуть поповнити запас води для її гасіння. Коли ми вбиваємо адресу, ми бачимо це зеленими. Відображаються пожежні гідранти, де може бути здійснюватись заправка автомобілів автоцистерн водою. Нещодавно оперативно-координаційний центр модернізували. Переоснащення тривало кілька місяців. Співробітники отримали нову комп'ютерну техніку та програмне забезпечення. Також у центрі встановили великі екрани, на яких в режимі онлайн фахівці відслідковують та організовують роботу районних підрозділів ДСНС. З допомогою камер відеоспостереження працівники наживо пильнують за безпековою ситуацією в різних частинах Кропивницького. Крім того, мають доступ до веб-ресурсів, які дозволяють дістати дані про погодні умови, радіаційний фон та якість повітря. Дана реконструкція та модернізація центру суттєво покращила існуючу систему моніторингу, збирання та оброблення інформації. В новому вигляді ми маємо можливість прискорити оброблення інформації при надходженні повідомлення, об'єктивно та повній мірі оцінити обстановку для залучення сил та засобів на ліквідацію їх наслідків. Перед цим, в свою чергу, це призведе до зменшення матеріальних збитків від надзвичайних ситуацій, подій. У разі глобальної загрози, як от техногенна катастрофа, екологічне лихо, терористичні атаки, в оперативному координаційному центрі розгорнуть штаб управління в надзвичайних ситуаціях. Представники влади, рятувальники, поліцейські та інші служби проводитимуть там оперативні наради. Їхня мета – окреслити план заходів для якомога швидшої та ефективної ліквідації небезпеки. Для координації дій зможуть послуговуватися інформацією, яку зберуть за допомогою технічних пристроїв. Наразі ви бачите відеоспостереження наших підрозділів по всім камерам, встановлені в усіх підрозділах, що дає нам можливість контролювати організацію гарнізонних караванів служб. Також є можливість виведення камер служби автомобільних доріг для контролю за станом дорожнього покриття. Особливо це цікаво в зимовий період, де можливе утворення автомобільних заторів. Залучення своєчасне сил та засобів дає нам можливість попередити переохолодження учасників дорожнього руху. Оперативно-координаційний центр працює цілодобово. Моніторити безпекову ситуацію фахівці зможуть навіть, якщо зникне електрика. На цей випадок у ДСНС є резервні дизель-генератори, які забезпечать центр автономним енергоживленням. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».